Марія Хрестицька уже в сьоме входить до Залишацького суду як обвинувачена. Попри важкість злочину, спокійна і навіть трохи самовпевнена. Можливо, тому що знає, цього разу суд над нею і її спільниками знову не почнеться. Хоч махінації і справді більш ніж значні – на понад мільйон гривень державних грошей. Слідчі стверджують, що Хрестицька зі спільниками оформила 6 фіктивних працівників і привласнила їх зарплату, за що можна отримати від 7 до 12. 12 років тюрми. Про обвинувачення Хрестецької Марії Володимирівни вчинення кримінальних правопорушень передбачено частиною 2 статті 190, частиною 5 статті 191, частиною 1 статті 209, частиною 2 статті 209, частиною 4 статті 358, частиною 3 статті 28, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Користуючись паузою, у засіданні пробуємо поговорити з обвинуваченою. З'ясувати, чого тільки через рік після передачі справи до суду вирішила просити замінити одного суддю на 3. Марія Хрестицька чи не єдиний раз за все засідання посміхається, але говорити з нами не хоче. Справді, захисник Хрестицької ще на минулому засіданні почав вимагати колегіального розгляду справи. Тобто, щоб цим криміналом займалося одразу 3 суддів. Закон дає таке право, тож суддя схвалює клопотання. Кримінально-процесуальний кодекс України, кримінальне провадження в суді першої інстанції щодо злочинів, за вчинення яких передбачено покарання в виді позбавлення волі на строк більше 10 років, здійснюється колегіальним судом у складі 3 суддів лише за клопотанням обвинуваченого. Кримінальне провадження стосовно кількох обвинувачених здійснюється колегіальним судом у складі 3 суддів стосовно всіх обвинувачених, якщо хоча б один із них заявив клопотання про такий розгляд. Засідання не протривало й 10 хвилин. Що ж, будемо сподіватися, що наступного разу, уже під час 8-ї спроби, колегія з 3 суддів таки почне розгляд справи по суті. Хоча цікаво, що у Шацькому районному суді всього 3 суддів. І почати розгляд вони зможуть лише тоді, коли зберуться у повному складі, що може статись не скоро. Цікаво, чи не на це розраховує захист Хрестецької. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.